19 грудня – день, якого з нетерпінням очікують дітлахи та до якого ретельно готуються батьки. Аби подарувати дітям радість та налаштувати їх на святкову атмосферу, студенти музичного училища імені Платона Майбороди за підтримки обласної ради підготували концерт для понад 400 дітей-сиріт, дітей з інтернатів та малозабезпечених сімей. Ми хотіли для дітей зробити свято. По-перше, роз'яснити, чому ми святкуємо християнське свято День Святого Миколая, яке воно має значення. І хочеться долучити дітей до цієї казки, до цієї феєрії. Хочеться, щоб вони почували себе захищеними. Подарувати новорічний настрій та частинку дива дітям бажає кожен студент музичного училища. Андрій Таранець навчається на 4-му курсі і грає в ансамблі скрипалів. Розповідає, що головне – це атмосфера. Кожен концерт – це для нас свято. Треба дарувати настрій людям. Це наш обов'язок. А ось вже тріо бандуристок. Їхній виступ – це справжній український колорит. Тож одна із учасниць розповідає, як саме створювали свій образ. Ми вирішили якось рознообразити наш внешній вид і зробити якийсь народний і в той же время сучасності. Тому ми в штанах і якось виглядимо так. А святковий настрій, домашня атмосфера училища допомагають не хвилюватися під час виступів, кажуть студенти. В родних стінах виступати не так страшно, а от где-то в больших залах, наприклад, та ж філармонія, там страшно. Викладачів музичного училища нагородили орденом за професіоналізм та вагомий внесок у розвиток культури Запорізького краю. Орденом за заслуги перед Запорізьким краєм 3-го ступеня нагороджується камерний ансамбль «Квінтет Містерія». Головне – пам'ятати. Дива трапляються, якщо в них щиро вірити. Милослава Бондаренко, Ірина Дєдушева, Олександр Гоц, ТВ5.